Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма, яка малює епічне полотно української корупції, програма «Наші гроші». Цього року ми станемо ще злішими. Злими настільки, наскільки це, в принципі, дозволяє заборона Нацради на лайку в ефірі. Тому що ви не переказуєте наші новини знайомим, як чув там на тестя заступника міністра оформили фіктивну компанію, через яку з високою вірогідністю проводили кошти підконтрольних міністерств і підприємств. Ні. Ти чув там оцей знову 20 мільйонів наших гривень. І в такі моменти я вам дещо заздрю, тому що, так, ви вгадали, наші новини, вони саме про це. Просто нам так казати не можна. По-друге, ми розпочинаємо постійну післяефірну підтримку матеріалів. Простіше кажучи, якщо якась нехороша людина була в нашому сюжеті, відтепер наші юристи обов'язково напишуть на неї заяву в НАБУ, НАЗК, прокуратуру, ну або куди там слід. І сподіваюся раз на квартал присвячувати програму новинам з цього юридичного фронту. Ну що, полетіли? Дивіться сьогодні у випуску. Долар для олігарха. Авіакомпанія Коломойського утримує понад 150 мільйонів гривень пасажирів. Понад 4 мільйони 100 тисяч доларів було сплачено. Згадати все. Що чиновники вказують у деклараціях лише через страх кримінальної справи? У вас оця машина, ви її раніше в декларації не вказували, а згадали вже в електронній. А чого ви її раніше не вказували? Борги повертають лише труси. Я не знаю, чия це фраза достеменна, але зазвичай її приписують Ігорю Коломойському. І знаєте, життєвий та бізнесовий шлях цього найпатріотичнішого олігарха України це цілком дозволяє. Свіжий приклад – це борги Приватбанку, які після націоналізації виплатять усі українці. Але стиль повинен відчуватись в усьому. Авіакомпанія МАУ, міжнародні авіалінії Коломойського – це найбільший авіаперевізник України. І в кожен квиток кожного пасажира там закладено приблизно долар авіаційного збору. Ці гроші авіакомпанія просто збирає з пасажирів, щоб потім передавати їх до бюджету. Але навіщо? Навіщо, скажіть, віддавати борги, якщо можна зрештою отримати свого чиновника, який вам їх пробачить? Аліса Юрченко про жадібність до неба. Цей борт має летіти з холодного Києва у теплий Дубай. А ось полетить він чи ні, вирішує Державна авіаційна служба. Вона контролює всю цивільну авіацію в країні і розподіляє авіамаршрути. Гроші за дозволи на маршрути з перевізників теж збирає Держслужба. Але авіакомпанії віддають державі не власні кошти. Насправді платять пасажири. Ось квиток до Одеси. $0.50 в його ціні авіакомпанія збирає з вас, щоб віддати державі за доступ до неба. Ті, хто летять за кордон, платять більше – $2 за кожен квиток. Що більше пасажирів, то більше доларів перевізник має перерахувати в бюджет. Найбільше пасажирів в авіакомпанії Міжнародні авіалінії України – МАУ. Вона належить бізнесменам Ігорю Коломойському та Арону Майбергу. Понад 70% авіапасажирів країни літають їх бортами і теж платили згаданий збір. Протягом 2014 та 2015 років громадяни, пасажири сплачували вказаний збір. Він був включений до квитків МАУ, яке реалізовувало. Однак до спеціального даного фонду і в подальшому до державного бюджету дані кошти не дійшли. Понад 4 мільйони доларів. Стільки, за даними антикорупційного бюро, у МАУ зібрали з пасажирів за 2 роки, аби перерахувати у спецфонд. І залишили собі. Ми підняли всю електронну базу квитків. І при перерахуванні коштів ми встановили, що понад 4 мільйони 100 тисяч доларів було сплачено, було прибутковано по бухгалтерському обліку цієї авіакомпанії. Небажання віддавати зібраний збір МАУ пояснювала Державіаслужбі листами. Судячи з них, компанії не подобався курс, за яким чиновники перераховують доларовий збір у гривню. Між купівлею квитка, звітуванням компанії про перевезених пасажирів і виставленням рахунку авіаслужбою минає час. Якщо курс Нацбанку за цей час зростає, перевізнику доведеться сплатити більше, ніж він зібрав. У МАУ просили чиновників рахувати збір за середньозваженим курсом НБУ. У Державіаслужбі запропонували МАУ вчасно звітувати про перевезених пасажирів.
Коментувати власну позицію у МАУ відмовилися. Однак колишній голова Державіаслужби Денис Антонюк, хоч і був держслужбовцем, бачить проблему саме з позиції МАУ. Глупо виглядить ситуація о том, що ви повинні заплатити, скільки нам. Ми не знаємо до кінця, скільки, тому що по состоянию, допустим, на сьогодні 2 долари з пасажира – це стільки-то, а при курсі там, на гривню дороже – це буде вже друга сума. І при мільйонних оборотах – це виходить мільйон, на самом деле, гривень. Но ви заплатите что-нибудь, а ми потім когда-нибудь розберемося. Денис Антонюк очолював Державну авіаційну службу трохи більше року. До того працював в авіакомпанії МАУ. Довго, понад десятиріччя. А у вас в МАУ яка була зарплата на послідній? 5-6. В МАУ? Баксин. І потім в Косрада перейшли на 5-6 гривень? Да. Потому что после этого, после этой записи в резюме, я могу уехать за границу, работать на нормальные деньги 10, 12, 15 баксов. Насправді не може. Принаймні зараз. Я не їду, тому що мені діла потрібно закрити. Справи кримінальні. Одна з них про ті самі 4 мільйони доларів авіазбору, які МАУ залишила собі. Як голова Державіаслужби Денис Антонюк мав контролювати і свого колишнього роботодавця – авіакомпанію МАУ. Але увесь нетривалий час роботи чиновником за смішну зарплату його звинувачували в лобізмі на користь МАУ. Очоливши Державіаслужбу, Денис Антонюк підписав нові правила розподілу авіарейсів. І втрапив через них в один з найгучніших своїх скандалів. Документ позбавляв іноземних перевізників доступу до нових рейсів і остаточно закріплював монополію МАУ. Детективи антикорупційного бюро з'ясували цікаві подробиці написання авіаправил. Тодішній голова Державіаслужби узгоджував їх із юристом Дмитром Денісовим, який має тривалу історію стосунків з МАУ. Антонюк електронкою відправив проєкт нових правил Денісову, а той повернув його з правками. Це листування вилучили детективи. Да, я знаю такого чоловіка, просто тому, що Дмитро Денісов вчився в моїй школі на пару-тройку лет старше мене, тобто я його знаю ще зі школи. Із Денісовим Антонюк цілком міг зустрічатись не лише у шкільних коридорах, а й у коридорах МАУ. Адже адвокатська компанія Денісова із 2010 року обслуговувала авіабізнес Коломойського у юридичних питаннях. Денисов я знаю. Знаю его позицию по этому документу. Я вот с ним его согласовал просто потому, что он действительно спец в юриспруденции, в этой авиационной. Короче, збираємо з пасажирів гроші, нібито для бюджету. Але не перераховуємо їх в бюджет так довго, як тільки можемо. За цей час змінюється курс, і ми не перераховуємо, тому що нам тепер не подобається цей новий курс. Потім співробітник авіакомпанії стає головним чиновником країни і на пару з юристом авіакомпанії виписує нові правила, в яких дозволяє борг не повертати. Але не просто не повертати зібране раніше, ні. Не повертати і далі збирати гроші з пасажирів, типу для бюджету, хоча вже зрозуміло, що в бюджет вони не потраплять. Після правок юриста МАУ документ ускладнив доступ до неба закордонним перевізникам. А ще з правил зникла вимога до авіакомпаній погасити борги перед державою. Не сплатив авіазбір – не отримуєш доступ до польотів. Таке правило пропонували підлеглі Дениса Антонюка у Державіаслужбі. Але посадовець вирішив порадитися з юристом МАУ, яка збір не платила, і вимогу сплатити борги прибрали. Я более чем согласен с тем, что эта правка там не нужна. Це приблизно так, якби ви на тендері не цікавилися, чи здатна компанія взагалі вам щось поставити, чи має вона борги. О, это очень правильная аналогия. Смотрите, не вешайте на нас чужую функцию. Мы можем проверить, самолеты исправны или нет. Исправные. Мы можем проверить, люди, которые летают за штурвалом, сертифицированы или нет? Сертифицированы или не сертифицированы. А вот уплаченные или неуплаченные налоги, вовремя или не вовремя, это не сюда, это не в госавиаслужбу. Если МАУ должно государству денег, то это должна решать прокуратура и Минфин, и налоговая. На думку детективов, так Державіаслужба под керівництвом Антонюка втратила важелі впливу на сплату авіакомпанією Коломойського Майберга боргу перед державою. Було
знято будь-яке обмеження для тих перевізників, які мають заборгованість саме перед цим фондом, що надало змогу в подальшому МАУ не сплачувати вказаний збір і за вказані дії на них не поширювали жодні обмеження. Якби МАУ насправді не збирала ці кошти з пасажирів, складу злочину теж не було. Більше того, складу злочину не буде, якщо МАУ просто візьме і заплатить ці гроші. Просто взяти і заплатити 4 мільйони доларів компанія Коломойського Майберга не збирається. Ані за курсом, який їй не подобався, ані за курсом, який її влаштовував. Натомість МАУ вирішили доводити, що Державіаслужба взагалі не мала права стягувати цей збір, бо порядок його сплати не був чітко виписаний. Поки що доводить не дуже успішно. У листопаді адмінсуд відмовив МАУ у задоволенні позову. Попри програш у першій інстанції, саме завдяки цим судам МАУ вдалося зупинити рух кримінального провадження щодо несплати авіазбору. Детективи антикорупційного бюро підготували підозри не лише Денису Антонюку, але й президенту та головному бухгалтеру МАУ. Однак цього разу голова антикорупційної прокуратури жодної з підозр не підписав. Підстав поки що для погодження підозри немає з боку антикорупційної прокуратури. Пропонує почекати. Поки не буде рішення судів адміністанції, яка вже тягнеться скільки там рік чи скільки, говорити про конкретні підозри конкретним особам є передчасно. В чому склад злочину? Що МАУ привласнила собі кошти, які вона збирала від пасажирів з метою заплатити державі. Так? Тобто на тому моменті, коли її заплатили пасажири, МАУ забрала кошти собі. Якщо Державіаслужба, на думку МАУ, не мала права стягувати збір, то і сама МАУ не повинна була закладати його у вартість квитка. Юристи, що захищають компанію, воліють обходити цей незручний момент розмитими формулюваннями. Що значить авіакомпанія збирала? Авіакомпанія отримує вартість послуги від продажу авіаперевезень. Це думка Державіаслужби, що хтось, кого що збирав, і має повернути. До речі, зараз МАУ змінила юристів. Але не так давно оскаржувати авіаборги у судах перевізнику допомагала компанія «Правочин». Ми певний час супроводжували ці спори, але після того ні. «Правочин» – компанія Дмитра Денісова, який і вніс правки в інтересах МАУ до документу Державіаслужби. Після чого МАУ вже не мала сплачувати борги, щоб отримати дозвіл на новий маршрут. Так, я дивився. Цей порядок продивлявся. У мене з Денісом особисті, скажімо так, стосунки дружні. Він справді хотів зробити щось гарне. Они просто говорят, раз ты на МАУ работал, то вне зависимости от того, хорошо ты сделал или плохо, ты это делал в интересах МАУ. Навіть якщо Денис Антонюк справді хотів зробити щось хороше для всіх, в нагоді це могло стати лише авіакомпанії МАУ. Бо ця компанія виявилася єдиним перевізником, який збирав спірний збір з пасажирів і не віддав його в бюджет. Тож все хороше в цій історії дісталося МАУ. В цій справі більш за все бентежить позиція спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ну, передусім тому, що від Коломойського ми тут нічого хорошого і не очікуємо, а від САП ще й як. А САП якось вдарила по гальмах, посилаючись на те, що ці 150 мільйонів – це ніби і не збиток, а якщо збиток, то й ніби не зрозуміло чий. І це якось занадто. Кінець кінцем, якщо хочеш зробити подарунок Коломойському, завжди можна обмежитись, не знаю, вітальною листівкою або пачкою кави. Електронні декларації відрізняються від своїх паперових попередників не лише тим, що в них потрібно вносити готівку, там, ювелірку і решту того всього, що шокувало нас і вас минулої осені. Ні. Головна відмінність і, до речі, відповідь на питання, чому вони все це туди повносили, це кримінальна відповідальність за внесення недостовірних даних. І тут є цікавий момент. Адже декларації за 15 рік заповнювались в обох варіантах. І в паперовому, безвідповідальному, і в новому електронному. І там чудово видно, наскільки кримінальна відповідальність добряче прочистила мізки чиновництву. Один суддя, наприклад, пригадав, що в нього є дружина, а в дружини будинок в дуже мажорному місці. Чиновник сільгоспінспекції згадав, що він же має Порш Панамера. Купив, мабуть, об'їжджати поля, а Панамера, вона низенька, вона погано їздить полями. Ну, і все, забув. Кого ще
відповідальність вилікувала від амнезії, розповідає Леся Іванова. Восьма ранку – центральний офіс енергетичної митниці. Це окремий підрозділ Державної фіскальної служби, котрий займається розмитненням нафти і палива, газу та електроенергії. На парковку впевнено залітає кросовер «Кія Соренто». Це приїхав на роботу заступник начальника митниці Андрій Хом'як. Цієї автівки у паперових деклараціях Хом'яка раніше не було. Лише в електронній митник раптом пригадав, що їздить на роботу не на трамваї. У вас буде 5 хвилин з нами поспілкуватися? Ми вас багато часу не займали, ми по декларації хотіли вас запитати. Буде 5 хвилиночок? В принципі, не знаю, наверное, так. У вас оця машина, ви її раніше в декларації не вказували, а згадали вже в електроні. А чого ви її раніше не вказували? В паперових деклараціях. Чому ви її не вказували? Чому спохмурнів і мовчить Хом'як, в цілому зрозуміло. Кросовер з'явився у родині митника в 11-му році. Новеньке авто тисяч за 40 доларів оформили на 60-річну маму Люсію Матвіївну. Трудова біографія Андрія Хом'яка коротка, практично все життя на митниці. На державній службі останні 10 років перед пенсією працювала і мати митника. Ось тут, у Печерській податковій. Контролювала зовнішню економічну діяльність фінансових установ. Кросовер придбала буквально за кілька місяців до звільнення з податкової. Але автівка не єдине прозріння в декларації Хом'яка. Паперова звітність митника була скромна. У самого Хом'яка з нерухомості один тільки гараж. У його дружини одна маленька квартирка. В електронній версії квартир у дружини стало вже 4. Усі 3 згадки не куплені, а подаровані. Одна у Рівному, а 2 у столиці на Печерську. 3 квартири вашої дружини ви чому забули? Ну і всього 4 квартири, ви вказували тільки одну, а 3 згадали тільки зараз. Неї запитати? Хоча Хом'яку впору нервувати, хтось просто задаровує його дружину квартирами. А найцікавіша нерухомість у родині не в декларації, бо як і кросовер на мамі. І тут теж подарунок. Житловий комплекс бізнес-класу на Дмитрівській. Практично на честь звільнення з податкової. Хтось подарував тут квартиру пані Люсії. Скромний однокімнатний подарунок за не надто скромні 65 тисяч доларів. Тепер приносить бонус до пенсії. Тут вони не бувають, тут орендатори живуть. Вони живуть у матері на Печерській. Неочікуваним дарувальником квартири у київському бізнес-класі виявилася вінницька односельчанка батька Хом'яка. Говорити про коштовний подарунок не захотіла. Просто хочемо запитати, чому хтось подарував мамі чиновника квартиру в Києві в тому будинку. Знаєте, ця тема закрита, і я зараз на ці питання не хочу вам відповідати. Я на ці питання не буду відповідати. Є власники на даний час, і задавайте ці питання мені. Тим часом з майном складається все краще і краще. Це житловий комплекс «Французький квартал», улюблений Печерськ, бізнес-клас. Квадрат сьогодні по 2 тисячі доларів. У листопаді минулого року Люсія Хом'як купує тут квартиру на понад 100 квадратних метрів. Щоправда, поки тут ніхто не живе. Скажіть, будь ласка, а у вашої мами, яка тут працювала, у неї звідки гроші? На квартиру на Філатова, вона 4 мільйони коштує. Це далі не можна. Чому? Це режимне приміщення. Де написано? Різке, хоча й часткове покращення пам'яті у чиновників пояснюється просто. Декларація паперова та електронна за один і той же 2015 рік. Але реальне покарання за брехню тільки для другої. Кримінальна відповідальність, вона з'явилася фізично зі вступом закону в силу ще в 2015 році. Але вона набувала чинності виключно із запуском системи електронного декларування. Тобто притягнути до кримінальної відповідальності за завідомо недостовірне декларування можна лише за ці декларації, які вже подані в електронні в нову систему. Але декларанти часто забувають інший нюанс – згадати, що є, замало. Комусь доведеться ще й пояснити, звідки воно є. Взагалі питання декларування, воно поставило чиновників зараз в певний такий кут. Якщо ти задекларував майно, але ти не можеш пояснити законність, тобто воно не відповідає твоїм доходам законним, ти не можеш раціонально цього пояснити, то ти підлягаєш відповідальності за незаконне збагачення.
Не без ложки дьогтя. Притягнути до відповідальності зможуть тільки за майно, набуте за останні півтора роки. Ця стаття у правильній редакції, яка дозволяє розслідувати, набула чинності лише в квітні 2015 року. І лише з цього моменту майно, яке набуте після цієї дати, може бути як предметом цього злочину незаконного збагачення. Але так чи інакше, амнезію доведеться долікувати. Поки що, правда, вдається не всім. Під час нашого візиту Андрій Хом'як таки повернувся і пообіцяв дати відповідь на наші питання. Тільки невідомо коли. Давайте, щоб ґрунтовно відповідати на всі питання, підготуйте, будь ласка, відповідний журналістський запрос. По всім пунктам я вам дам інформацію. Зараз змініть поставлю ще один. Запит ми надіслали ще на початку грудня. У відповідь отримали багато красивих слів. Про зміни та про реформи, про актуальність теми декларування. Та обіцянку надати відповідь, як тільки чиновник збере усі документи і з'ясує у родичів усі необхідні деталі. Місяць ми чекали, щоб митник з родиною пригадали, що й по чому, як і звідки. А головне, чому цього раніше не було у деклараціях чиновника. Але зрештою отримали привітання з Новим роком і відмову від коментарів. Пан Хом'як довго морочив нам мізки обіцянками щось пояснити, а потім відписав, що розмовляти з незнайомими журналістами йому забороняє мама. Молодець, слухняний хлопчик, поїв в шапці. Хороша новина в тому, що кримінальна відповідальність амнезію лікує. Погана в тому, що доки вся ця відповідальність лишається виключно на папері, то і лікує вона частково і, боюсь, що тимчасово. Але далі ми будемо вимагати від НАЗК, щоб НАЗК вимагало пояснень від Хом'яка. Або принаймні викликало до школи його маму. На сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.